Військові навчання Закарпатської 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади розпочалися із захоплення населеного пункту, який нібито зайняв противник. Українські військові намагаються відвоювати у ворога населений пункт. Ось так розпочалися навчання Закарпатської 128-ї бригади на Рівненському полігоні. Після проходження технікою умовного мінного поля останнє розчистило дорогу для піхоти, яка з пострілами просувалася вглиб села. Бійці перебували в максимальних умовах, наближених до реалій. З усіх сторін лунали постріли та вибухи снарядів. А це вже інша локація і зовсім інші завдання для військових бригади. Згідно легенди, ворог перебуває по той бік річки. Завдання бійців, перепливши з технікою, ліквідувати противника. Так зване форсування водної перешкоди включало в себе перехід важкої військової техніки, а також переправлення піхоти, яка в подальшому зав'язала бій. Робота диверсійних груп, протидія диверсійним групам, форсування водної перешкоди. Ну, звичайно, все це проводиться з єдиною такою метою – підвищення майстерності особового складу. Закінчували навчання закарпатські військові практично, як і розпочинали. А саме захопленням населеного пункту, який зайняв противник. Щоправда, на відміну від першого завдання, в селі перебували цивільні, які відмовилися покидати свої домівки. Тож перед бійцями стояло завдання зачистити населений пункт з якомога меншою кількістю жертв. А розпочався штурм із засідки, яку підготував противник. На снаряді підірвався БМП, вцілілі бійці пішли на штурм. За раненими невдовзі приїхала швидка, а сам периметр був пройдений саперами на виявлення мін. За масштабними навчаннями спостерігало командування на чолі з очільником Генерального штабу Збройних сил України Віктором Муженко. Весь керівний склад підготовкою закарпатських бійців залишився задоволеним. Бригада показала добрі результати, управляєма бригада. Тому я задоволений виконанням даних завдань. В масштабних навчаннях взяло участь близько 3000 військовослужбовців. Практично кожен із них в минулому побував на Сході. Однак, незважаючи на це, такі навчання, на думку бійців, потрібні. І ким би ти не був, українським солдатом чи умовним противником, досвід ведення бою з кожним разом підвищується. Хоча, як самі зізнаються, ставити навчання в один ряд із реальними бойовими діями не можна. Там все по-іншому. Тут воно одне, а там зовсім по-іншому. Рівняти нема ще. Покращують групу, бо ми працюємо групою. Це дуже покращує злагодження групи і розуміння групи у польових діях. Як говориться, тяжело в ученні і легко в бою. Чим більше ученні, тим легше на практиці. Масштабні навчання підвели підсумок та стали фінішною прямою військових зборів. Після цього Закарпатська бригада розпочне виконувати завдання в рамках операції Об'єднаних сил на Сході України.